маню водити. Вона їх із панами звела. Фактурує за гроші. Піде колись на вітер наше добро. І дома тут. Через неї життя немає. Усе якісь моди заводить. Ні ступити, ні походити. І батько. Ходьмо мені вже замість швидше. Або що? А то так, ось то місило. Так через неї ж. Люди отадуть за простого. А от тих паничів, листяків, аж верне. А от усі краще. Які славні, і смирні, і роботящі. І парубок себе моторний. Та із нашого роду. А за мною. Так просто, Господи. Вже терпіла. Терпіла та, мабуть, і годі. Скажу. Ех, доля моя сирітка. От і прибралась, бач, яка тятя, бач, яка краля. Навіть, хлопці, хоч от мужа несе. Як побачить мене званою, його серця затрясе. Та не краж, хлопці, я гарна та моторна. А ти бризві, чи пись, тебе вика чорна. Поки я тебе по губах не лясну. А ну берись до роботи. Роби, ти ще маленька. Маленька, а пісень великі співаєш. Співати не важко. Ну достанеться тобі за пісні. Це мене пліська бреч. Щоб ти мені додай, ні ногою. Дінько, голубочку, я слухатимусь, коли ти веселатиме з хати. От чортеня. А яка ти гарнесенька, сестриці, сьогодні. У стрічках та у плахті. Чому ти щенята приходиш? При матері ходила, а тепер ота води замила. Батько силою до кухт. І я тієї класі не люблю. Я їй майже очі цьому можна з'їм. А батько? А я плю на дитичу. Мене не піймаю. Голубочко моя. Ти така в цьому гарна, така гарна. А правда, чудесно, як намальована. А то не наче комусі ходите. Ой, це ти Овсію. Та я ж. Дідько, чи мені тут сидіти, чи ти, може, пустила мене до пліськи? Зайди вже, тільки не пустуй. Бач, я зараз послухаюсь. До батюшки, якийсь панич приїхав. Залазь мені послати. Що вона? Ой, лихо, чи не жениха вона мені знов висіпала? А не самого, мов ножем шпигнула. Сваха нахтівська. Тепер що ж я? У мене аж поколола. Хіба тобі мене жаль? А, ще й питаються. Та я... Та щоб мене ставцем поставило. Скажіть мені одне слово, і шабаш, значить. Тільки один мені кінець. Або під сволок, або під латаки. Чи ти хорониш, поживілий? А то хіба не правда? Все є для такого харпакові. І гадати нічого. У потилицю затоплять, та й уже. А може і ні? Де там? Ну вже я не знаю. Хочу сибіряку. Не плещи. А куди що, так от що. Розумієш? Та я... Аж світ закрутився. Господи, ну хоч куди? Просто не знаю як. Мир дому сьому, з п'ятінкою святою. Ми у хату сусід, а ти, моє ягідко, винос нам хліб та сіль. Бо ми не з порожніми руками, а спішать он то, які гості за нами. Гостей не знаємо, які вони на масть. Достойніші за твоїх, моє ягідко, з білого воску. Слою може. А де батько? Теперечки, так уже не слід його називати. Тепер він, мовляв, моя ладенько, не батько буде, а папонька. Чого ж це так? Ми вже тепер вознесемось між дворами. А все ж, вони для дочки будуть батьком. Коли тебе, маленький, не питають, то не з благородних у розговори напутайся. То таке, як тих пун, голубе, робить тільки мужва. Що ви зараз мужвою? А самі з якої діжі? З пшеничної, з проскурної, йолопи мій натесаний. Може, з тієї щоденно дирають? Ах ти, чи смій, мовляв, на моє звання губу розпускати? Та мені з тобою зараз, може, й говорити застиш. І що? Право нечестивий, порождення антихристово, та проти якої ще мадами? Чого ти її чекаєш? Та коли вона мене гарячим залізом шпига? А ти змовчав, та краще підлестися, а то вона ще більше нацькує батька. А, досадно.
дівочим званії жила. То вже потім через, прости господи, довелось мені за Пономаряна йти, так от що. Та вибачте, все влазі на його темноті. Темний, темний, а повзро та ложки не принесе. Ого, куди моститься? Його по 10 окропах треба перш випарити, ніж говорити з ним, от що. Тато, тато, приїхали. Дочку руку, візьми керею, налазь на сіпка, а ти, чорненька, шапку бери. Натрудився, значить, та честі добився, це не карбонець, а мигдалія дерибається. Он воно ти що, о! Честь, честь, уже і він на що честь. Гаврило Потапович, мовляв, яку кадило в полунощі. Воно, звісно, не всяку, Потаповича на всю кругу знає. Чи за грошима, чи що? Ну, а ти ж, дочку, чому не поздравляєш батька? Поздравляю, тату. Папонько. Папонько. А ти чого колупаєшся в носі? Цілуй батька в руку. А гостинця? Бач, не дальше, і тільки до гостинці. Хоч дальше. Фу, утомився. Крісло-ка подайте. Та ми он куди, о, ще кавказького хрестика вийшли. Ото вже алілує. Питали, прийма мене вже председатель, як свого вже значить. Запані брат. Як же так, папонько? Папонько. Ух, думаю, і вожділєння було. Сам почепив мигдалію председатель би то. О, ще мене під руку. Зайдіть просить, на чайок. На чайок? До председателя? Що ж там за штука? Приходжу, ведуть мене. Задобре. Зараз чай з тим. Як його? З кізнякою, певно. Мій покійничок уживав було завжди після добрих похорон. Ні, ні. А, з рому? Та ні, ах ти, господи, з коня. Живою? Чудою, такий напиток. І доходить же, прости господи, до всякого способу. Ну, звісно, двора. Не для простоти. У них свої порядки. То, може, і самі смикнемо в дворани? Та ось і для Зіновії я привезла дворанина. З мамонькою будуть. О, так треба ж прийняти. А вже ж по-модньому. Предводительський? Ще казала, ще навіть далекий родич їм. Тату, я не хочу зараз Степанича. Ну то вигадай, не хочу. Мені страшно, це жениха. Чого? Не маненька. Та він же чиновник настоящий, не фальшивий. Сейчас і начальникує, і писарює, благородно і чинно. Бог з ним, він на гроші ластиться. На гроші? Такий вареник, щоб проковтнули? Подавиться. Скажіть на милость, таке щастя воно, і благородний, і чиновний, і багатий. То я обладнала. Та самі і виходили. І пішла з великим восхищенням. Помилуйте мою душу, дворанин благородний. А дочка чия? Варониця, та ще й сметанкою. Сьогодні предводитель буде сюди з поміщиками. Всі шуткують, що вже стало бути у самого вареника, бо йому настоящі вареники. Обіщались приїхати на вареники. О! То-то, видите, що всі вони желають побрататись, а не за гроші тільки. Дай гаразд. Біжи, Сінько, до Ільні, в порядку. А ти, Наталко, скакай до батюшки, запросуй, та їх проси. А гостинця? А мазана, збігай туди. Скільки ж то у вас сьогодні досточтимого миру буде? Треба ж помодніше прийняти. Та ти, Власівно, дай лад, і Сіньку Коська, щоб не брекалась. Ти уже коли тих мод приміром будучи, хоч хвостом махала. Та я, Сінько, присоглашу. Я оце купила по случаю модні прибори. 25 карбованців дала. Добре, верну. Я, Гаврило Потаповичу, бачила такі, мовляв, чуте. По-правдому будемо говорити його на ралені про тодіяка. Та й гаразд, тільки оті звички і поведенці панські не по душі мені. Бо знащо, як нам таке тепер і провадити? Та й правий же, мовляв, будете, мій голубчику, при орденах і дворянським званні і благодать. Благодать, моя маточка. Оце як віддасте старшу дочку, то й нам побратись би можна. О! За те буде благоліпно. А так, не краще? Ну, те Боба Таповичу. Чи коні обрягати? Так спрожовуй, аж злякав. Треба, миленький, перше спитатися. Та свиреджик питає.
А тобі яке діло? Та звісно. О, діло, мовляв, є. У всякого своє діло. Ну іди ж, нехай випряма. Отут тобі, дочко, приборі мені привезла Власіна. Та ти зараз уберись, а я збігаю до жита за вином. А покажіть, покажіть. Стійте, я думаю, що на бал витребує музику. Та й за музику.
залишається. Постій, постій, я коліном упростову назразу. Ще злостимо. Ого-го, не можу. Як кобилу суконять. А ти чи розповідала свою борню? А чи спільні стичі? Ого-го, не тягніть більше, ви ще додавите. Чого батько дивиться? Розбійниця. Говори, говори. Ходів так і так. Там спочатку надіймем на грудничок, а далі встану. Ой-ой-ой, батько, мені ще запізнило. Зараз це небесне. Ідуть уже, чи все готово? На кухні все. А я сіньку зараз прибив. Та й ви прибрались. А я ось, тільки кріселка поправила. Надалго, підмети! Підмети? Хай йому чорт, я буду. Значить, на положенні, куди мій покійничок було, каже, не починав положенні, добре.
нема смішного. Коли б і сотню таких, то й весь пам'ячу, спасибі сказали. То ми веселої натури, звиніть, рев'йонок ще. Та й хазяйські ці прості причандали, такі смішні, неделікатні, ще плія, рогач, кізяк. На ярмарку, вірно, і цей оригінальний костюм. Ні, це Ласіна. У первої воднянки вас ошукали. Це старомодня. Як же це? Вони ж насміються. Не соромся, моя яйця, то може перегадати. Застидалась місто жіночі дівственності. Тільки пита, чи кидай зараз вареники? Про це ти не говорить, комашечко. Чого? А й справді. Від благородних про ці скричі не розважали. Чому? А там ще музики прийшли. Питають, чи зараз починають бати? Після. Може, відправитись? Нехай ждуть. Ну, а що, пан приходитель не будуть? От би сюди приїхали. А ви ж казали... Не знаю, що воно. Так, але вони нездорові. Погодували, знаєш. Ні, щось зробили желудочне. Та, знаєте, бувай. Оце будемо говорити зі мною. Оце собі п'ю, і їм як слід. А то вдруг, зверніть на цім слові, у цім містоположенні почнеться обморок. І так, мовляв, клопок підходить, підходить аж у голову. І сюди ж туди завернеться й... Сумління. Я світувалась з лікарями, да говорю. Не смотріть у ту сторону, де біжить скажена собака. Мамаша, я вийду. Чого ж то скажена собака? Там ти дивіться, щоб обморок не притягти вітро. Так не будуть, значить, і моїх нема. Стало бути насмішка, гордую. Та ні, вони коли-небудь. Бать справінно. Само собою. Як вони самі собі, то й ми самі собою. До них кланятись не підемо. Нас треба як грошей, чарква. Розумію, ми з травою самі поживемо. Купіть, Васіко, нехай не стоїть. Моєму сину вік мені ваша дочка до вподоби. Спасибі, вона моторна тепла. Я б, пожалуй, змогла посватати. Чув. Ну, а на що приданого як? Та сексі справу, позичать не підемо. Натирально, натирально. Дочка у мене робітниця довга, надежна. Ніхто її не пережне і не бере хребе. Так, але при їх положенні... Не беспокойтесь і при положенні. Маєшся розуміти, але... Який капітал можна нам взяти? Насчет грошей, панінко, скажу вам так. До смерті ні копійки не дам, нехай совітується, а після смерті з собою заберу. Звісно, тільки в такому случаї виходить зовсім недорозуміння. Власівна, значить, проше пана. Ой, ті собаки не помогли. Мамаса! Ще не договорились. При нашім, скажемо, званні і благородні шляхетні положенні треба багато... Чого, пані? Ах, мамаса, фігура тож. Я й не замітила. Шкандаль! Який шкандаль? Це по-родньому! Ну що? Ой, доточку, доточку, ну давайте свої будинки. Він поганий, паскудний. По всій краще, мене на постану можна. Мамаша, це дерзость! Таких заїхали. Гляньте, проше пана. Хотіли зіпхнути дочку Бокату. Як Боката? Хто сміє нам мою дочку лихе казати? Мамаса, не сілуйте мене на крівопоберіжжі. Та ви б спитали, пані, чи я ще дам свою дочку за вашого йолу. Ах, Боже, і що ви? Мовчать, скидай мені зараз цю панську зброю. Це ж ви мені посовітували до мужбини митої вдатись. Понімають вони благородні обращення. Обморок скажений. Ах ти, свинячий випадок, халтий прокошений. Вже брат голодранець. А я ж? Нічого можливо, пороги оббивати. Та ти з твоєю мамою, бабою, тіткою, дядиною, п'ятимо її не стоїте. Я не стою, я не стою. Ах ти, дячківська покидька, я стовбова, стовбова. Та я? І почти при грабській домі жила. Обоє запотилишники місте по панських прихожах. Блюнула тьку і розставила. От що. Позвольте, мамаша, їх блюну. Шапку бери скоріш. Ач приїхали нашими завозованими вішми свої дірки латать. Он Бог, он вам і порог. А ви справді дума?
ще ваших богатих дочок шукають. Може, вона не тесана. Гроші тільки у дурнів виманюють. Ех ви, голодні зажери, хизуйтеся своєю пакістю. Чи бої очі вас не бачили? За Мар'яна Одверті, я для них клопотала жалості, а вони скажіть на милість, пани! Срака затрипана, пошукайте, хто до тебе вашу виставку візьме. Дозвольте, я їм виставку зроблю. Маша, а на ній кривобока, то костюм. Моєї дочки ніхто не візьме, та з вашого брата всяк мені в ноги поклониться. Я за неї 20 тисяч карбонців, зразу би. 20 тисяч? Маша, вона не така, я то чунюр. Ага, шибка, що ж переброшила? Хто цурдур? Живіть цього цурдура, гейте з хати. Пожалуйте. Это все, это чучело. Ах ти, хвильона, скелета! Спасибі тобі, наградила. Хто ж його знав, що такий медіакахус? Я думала, що вони настоящі фарали, а вони... Чху. Думала. Знайдуться ще благородніші. І речі про них не зводь. Мало сорому прийняв, мало тобі. А все через ці моди. Що ж, я ж такі моди потраплю, папонько. Звісно, вони їм. Мовчай, що мені пікмотки не пахли тут. Не плач, дочку, тебе всяк візьме, але годі пікмотки. Даточку, голубчику. Судова й гумона. Ге, що ти духу твого? Ви завжди так обіждаєте, не по-благородному. Годі, витребенник, щоб мені писнула. За простого отам. Даточку, піднеси мені. Знаю. А музика як? Без благородних бань? Ге! Не лишні, а якраз у пору. Що, я без ваших панічів не буду гуляти? О, загуляю так, ще чортам душно стану у пеклі. Гей, Наталко, Овсію, кличте музику. Їжте, пийте, частую всіх, дочко. Матері їх коліка. Я сам у своїй хаті пан, чи так? Гаврило Потапович Вареник, Самарін Максим. Дінька, Шпіліванка Анастасія. Наталка, Овельницька Катерина. Орина Власівна Дзвонарська, Соколовська Дар'я. Овсій Кравчук, Лісовенко Олексій. Перепитує Самсонівна Дембицька, Баркатова Каріна. Сисоєнко Донатович, Готовцев Данило.